Друзі, всім привіт на каналі. Сьогодні говоримо про наше сьогодення, про новини, які приніс і принесе ще нам новий тиждень із політиком, депутатом 8-го скликання. Борислав Береза є з нами на зв'язку. Рада бачити, вітаю. Так само рада бачити, Ніна. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава! Друзі, традиційно на початку закликаю всіх не забувати про підписку на наші канали, ну і, звісно, поставити вподобайку, так більше людей побачить це відео. Пане Бориславе, от ви побували щойно на безпековій конференції у Талліні. Видання Wall Street Journal, як я бачила з новин, пише, що зараз справи Путіна в Україні вкрай погані, але недостатні для того, щоб він зупинився і відступив. Що ви почули в кулуарах на цій безпековій конференції від європейських політиків, від військових? Як вони розуміють нинішній стан війни? Чи реально Європа розуміє, що заморозки не буде, що треба дотискати Росію, чи ні? Знаєте, риторика в Європі дійсно змінилася. При тому я ж можу порівняти, я їжджу на ці конференції вже багато років, і я помітив за останні місяці, як змінюється риторика саме тих людей, які нещодавно казали, що треба домовлятися з Путіним. Або, наприклад, що все одне, будь-який конфлікт повинен закінчитися переговорами. Наприклад, президент Естонії в минулому році казав: ми розуміємо, що Путін агресор, ми розуміємо, що він покидьок, ми розуміємо все це, але ми вимушені будемо домовлятися з ним, тому що є якісь варіанти закінчити цю війну для того, щоб менше українців гинуло. Сьогодні він каже, треба берегти кожне життя українця, але з Путіним домовитись неможливо. Ми повинні дотискати Росію. І оце найважливіше. Окрім того, є інші приклади, їх величезна кількість. Більше того, коли, наприклад, була панель, на якій були представлені Валерій Залужний, генерал Ходжес, головком військ Естонії пан Меріло, вони говорили про одне те ж саме, про те, що, на жаль, росіяни розпочали війну, яку не знають, як закінчити без втрат для себе, не тільки іміджевих. Бо, наприклад, і Залужний, і Меріло казали про одне те ж саме, що, наприклад, якщо сьогодні Путін закінчить війну, то майже 2 мільйони вбивць, покидьків, бо всі знають селекцію російської армії, повернуться в російські міста. І там почнеться таке, і Путін це розуміє, що йому страшно це уявити. Тому що робити з цією історією він вже не знає. І так і багато інших. Тому Європа готова нам допомагати. Європа розуміє, що війна буде тривати. Але Європа так само каже, що ми готові вам давати зброю, приймати участь в спільному виробництві, створювати для вас потрібні речі, фінансувати. Але захищати себе ви повинні самі. І, до речі, треба не забувати, що ми стоїмо сьогодні не лише завдяки тому, що є героїзм Збройних сил України, а завдяки тому, що Збройним силам України є чим воювати. А це надається Європою сьогодні. Америка взагалі не допомагає. Тому, коли ми починаємо спостерігати, я би сказав так, як наша влада щось там висловлює якесь незадоволення європейцями, то варто згадати, як наша влада сама робить і як вона поводилась, як вона готувала країну до шашликів, а не до повномасштабного вторгнення, і як сьогодні вона замість того, щоб будувати потужну обороноздатність України, будує будиночки в династії. І оце теж важливо. До речі, про будиночки і про Вероніку Феншуй Офіс теж говорили. І це дуже погано, бо для іміджу України це дуже велика шкода. Я дуже обережно підбираю ці слова, щоб, скажімо так, але не було жодного спілкування з іноземцями. Поляки, німці, естонці, Нідерланди, італійці, словаки, величезна кількість, всі японці. І всі запитували, чи приймається у нас і далі рішення на підставі порад Вероніки Феншуй Офіс, але когось іншого. Бо для будь-якого політика європейського, американського, цивілізованої країни прийняття рішень на підставі гадалок,
ворожок, мольфарів, астрологів, тарологів, нумерологів, магів. Це ознака того, що людина некомпетентна, профан, і прогнозувати його дії вкрай важко. Тому не дуже хочуть співпрацювати. І я це чув декілька разів. Як можна з вами прогнозувати співпрацю, якщо ваша влада приймає так рішення? Ми про цей корупційний скандал згадаємо трошечки згодом, а зараз я ще хочу уточнити по конференції, тому що, так як ви сказали про заяву президента Естонії, я бачила заяву від очільника МЗС цієї країни, і він сказав, що зараз будь-які розмови навіть про переговори з Кремлем не на часі, тобто навіть заїкатися про це не можна. Але з іншого боку, ми бачимо, як європейці підшукують якихось своїх кандидатів, щоб туди поїхати, чи дзвонити, я не знаю, і витягують цей весь, перепрошую, нафталін. Ангела Меркель, Штайнмаєр, Шльодер. Що про це кажуть? Ну, як ви це все розумієте? Дивіться, почнемо з того, що пан Цахна сказав дійсно, що переговори з Росією – це шанс скоріше для того, щоб довести Росії безперспективність її позиції. А ще для того, щоб за столом була присутня Європа, яка сьогодні фінансує Україну і яка буде відновлювати. Тому що не Америка буде відновлювати. І всі це розуміють. Просто Європа не хоче, щоб її поставили перед фактично вже рішенням. Ну, що Америка з Росією домовиться, Україна погодиться, а Європа буде виконувати. І це європейцям дуже не подобається. Вони, до речі, трохи ображені на те, що Зеленський погодився, щоб за столом перемовин не було європейців. І це дуже дивна ситуація з боку нашого керівництва. Але пан Цахна не єдиний, хто апелював до цього. Наприклад, пан Певкур, міністр оборони Естонії, який на минулій конференції сказав, війна Росії проти Європи неможливо через те, що Європа – це НАТО, це захист, це все інше. На цьому заході, на цій конференції, в цьому році сказав, якщо б я був Путіним, я б напав в 26-27 році, поки ми не готові, але не знаю, коли нападе Путін, але те, що війна неминуча і Росія буде це реалізовувати, це гарантовано. Ви розумієте, який сув позицій за рік? Це перше. Друге, всі, з ким я спілкувався, це і політики, і дипломати, і посли, і величезна кількість представників європейських політичних кол, вони всі кажуть про одне те ж саме. Путіна неможливо переконати, йому дуже важко на полі боя, але він не готовий домовлятися по одній причині. Він не має ніякого результату. Україна не буде йти з Донбасу, всі це розуміють, хоча так само всі кажуть, що Зеленський погоджувався з тим, щоб вийти з Донбасу. В минулому році кулуарно він це підтверджував. Я це чув декілька разів. Я кажу, а як він це обіцяв? Він казав, що проведе це через референдум, люди втомилися, все буде ріже. Тож це підтверджує те, що у нас обговорювалось, але не підтверджувала влада, до речі. А зараз він бачить незламність української нації, і він підстроївся, якби притулився до загальної думки і каже, все, ми не виходимо. Зеленський конформіст, давайте відверто казати. Але при цьому європейці кажуть, вести переговори з Путіним потрібно, тому що його треба підштовхувати до розуміння, що Європа нікуди не дінеться. Європа далі буде допомагати. Європа не залишить Україну. Бо Путін, і це, до речі, європейські розвідки підтверджують, вірить, що Європа рано чи пізно втомиться, відбудеться зміна політичних еліт, і на заміну проукраїнським політичним силам прийдуть україноскептики. До речі, це в деяких країнах йому вдалося. Ми вже бачимо це. Але, наприклад, та ж сама Болгарія, на яку вони робили величезну ставку, не спрацювала так, як вони хотіли. А вибори в Румунії і Угорщині стали катастрофою для Кремля. Тому їх сподівання Кремля повинні розбиватися об аргументи, які надає Європа. Саме тому вони готові говорити. Але зверніть увагу, актуальні політики сьогоднішні не хочуть брати на себе цей негатив. Саме тому підбирають тих, хто вже пішов з політичного олімпу, але має авторитет для того, щоб представляти Європу. Це скоріш
імітація руху в ім'я руху, а не сам рух. Ну і всі вони, будемо відверті, в добрих стосунках із Путіним. А Путін... Я би не сказав так. До речі, ви знаєте, Ангела Меркель його щиро не любить. І вона не забула ту історію, коли він, знаючи, що вона боїться собак, вона дійсно боїться, він навмисно покликав свого пса і він сидів поряд. Такі речі не забувають. Я про це говорив з деякими людьми ще коли вона була канцлером, а потім, коли вона пішла. Це історія, яка залишиться з нею назавжди. Вона це приниження, а це було саме приниження, бо він знав ситуацію і навмисно це зробив. Вона не забула, це не добрі стосунки. І вона залишається дипломатичним політиком, хоч і колишнім, але дипломатичним, яка не буде висловлювати і казати, як Зеленський, щоб він здох. Хоча вона дуже б хотіла це озвучити. І при цьому вона його щиро не любить. Я не хочу казати ненавидять, але спілкуючись з деякими людьми з її кола спілкування, я чув неодноразово, що вона вважає Путіна дійсно злочинцем і вважає себе винною в тому, що не змогла прорахувати все. І це теж факт. Путін цими днями у Пекіні, і Financial Times зливає такий інсайт, що начебто Сі у розмові з Трампом сказав, що Путін, можливо, пошкодує про своє вторгнення. Як ви вважаєте, цей таймінг зливу, він випадковий чи ні? Можливо, Китай справді щось починає, якусь свою гру за спиною в Путіна, в Москви? Чи це просто така я не знаю, красива дипломатична заготовка, щоб і Захід заспокоїти? Дивіться, там же дуже важливий контекст. Це дуже важливо, тому що, за словами кількох джерел, саме Сі зробив ці заяви під час переговорів, які торкнулися України і охоплювали пропозицію Трампа по співпрацю трьох лідерів проти Міжнародного кримінального суду. Бо Трампа МКС дратує так само, як і Путіна. Єдине, що на Путіна виписаний ордер, а на Трампа ні. Але ж ми пам'ятаємо санкції, накладені на прокурорів МКС. Тому, коли видання зазначає, що коментар Сі з приводу рішення Путіна почати повномасштабне вторгнення в Україну зайшли далі, ніж у минулому, і це буде мати наслідки, і Путін може пошкодувати про війну проти України, це саме в цьому контексті. Це треба розуміти. І треба розуміти, що Сі оцінює ситуацію, як звичайно, китаєць. А китайці не воюють зброєю. Вони воюють юанем. І розуміючи це, він бачить, як буде програвати економіка Росії. До речі, слабка економіка на користь Китаю. А в Китаї останнім часом центральні газети, які орієнтуються на думку Компартії Китаю, навіть так звані псевдоліберальні, ті, які друкують матеріали для Заходу, хоча теж там немає взагалі свободної преси, але теж консультуються з Компартією, вони почали писати, що треба не забувати про втрачені землі. А в школах вже більше 10 років вивчається повернення втрачених земель. Це території Сибиру, це території, які сьогодні належать Росії. І Китай про це говорить, і Китай це озвучує, і Китай не приховує своє бажання повернути ці території. Тому я би не казав, що вони партнери. Якщо нещодавно Китай розраховував виключно на парасольку, ядерну парасольку в Росії, то враховуючи, як він наростив свої ядерні м'язи, сьогодні він скоріш сприймає Росію як ресурсну базу і додаткові можливості по впливу на тих чи інших світових гравців. Більше того, Китай ще й репутаційно хоче підзаробити бали, бо якщо Америка не змогла досягнути бажаного кінця війни з перемовинах з Путіним, а Сі це зможуть, то тут питання, до кого треба притулятися іншим країнам, щоб отримати бажаний результат. Сі позиціонує Китай, а ще треба нагадати, що війна як в Ірані, так і в Україні заважає Китаю отримати бажане. Номер один в світовій економіці. А для Китаю це офіційна доктрина, яку вони реалізують, і мета, до якої вони йдуть. Тому тут треба розуміти головне. Для Сі Путін – інструмент.
не більше. І якщо інструмент використаний, то його або заміняють, або кладуть в скриньку до того моменту, поки знову не достануть. Зараз Путін летить до Китаю, зараз Путін спілкується з Сі, але може бути, скажімо так, зроблю такий прогноз. Це не призведе до кінця війни, але 100% буде обговорення те, що війну в Україні треба закінчувати. Це говорять велика кількість експертів, профільних експертів, при тому не тільки які проукраїнські, а й ті, які, скажімо, антиукраїнські, але вони доволі чітко розуміють, Китаю ця війна сьогодні заважає. Тому Китай хоче, щоб війна якомога скоріше закінчилася. Якщо не в цьому році, то в наступному. І, до речі, можливості у Китаю для цього є. Треба просто обмежити постачання, наприклад, комплектуючих для дронів в Росію. Одночасно обмежить і для України. Але це буде впливати, дуже сильно впливати на результат на полі бою, а значить погіршиться ситуація Росії ще більше. Тож Сі буде грати в цю гру. Чи впливатиме на цю поїздку цей інформаційний фон, коли українські дрони долетіли до російської столиці? Ніяк, повірте. Ніяк взагалі. Ви бачите, давайте відверто, це впливає тільки на Росію. І на Росію впливає помітно. Я вже бачив десятки відео, як це СВО прийшло до нас. Це те, про що я казав раніше. Треба бити зранку до ночі. От сьогодні, наприклад, вночі ніхто не бив по Москві. А що ж так? А що ж таке? А тому, що політична воля, на жаль, поки не демонструється нашою владою. І більше того, поодинокі такі історії, вони, скажімо так, вони позитивно працюють в інформаційному полі, але не працюють як треба в полі для досягнення результату. Сі байдуже це, і Путіну байдуже. Йому важливо, що жодна ціль, наприклад, Червона площа, Кремль, будинки ФСБ, будинки військові. В тій же Балашихі, хочу нагадати, знаходиться дивізія Дзержинського. Якщо хтось забув, в Капотні, там маса є місць, куди може влучити. І більше того, там є одне місце, куди якщо влучити, то Москву зальє лайном. Я не жартую. І більше того, всі про це знають. Але щось, жодної атаки на це місце ще не було. Тому атака по Москві, вона показує, що просто Москва вразлива. Це перше. Росіяни почали перелякано казати, а нас за що? І треба закінчувати війну. І це добре. Але для спілкування Сі і Путіна це ніщо. Для них важливіше інше. Чи стабілізований фронт на Донбасі, чи просуваються росіяни, чи ні. Якщо фронт стабілізований, то це додатковий аргумент закінчувати війну. Якщо все ж таки, хоча б там потрохи, але ворог просувається, то, на жаль, треба розуміти це. Це додаткові аргументи Путіну казати, я хоч чуть-чуть, потрохи, хоч чуть-чуть, але захоплюю цю землю, тож до кінця року точно Донбас захоплю. А якщо не в цьому році, то в наступному. І тільки якщо буде статична лінія фронту, якщо вона не буде рухатись, от тоді це вагомий аргумент закінчити війну. Бо витрачаються люди, техніка, ресурс, гроші, час, а результату немає. Президент Зеленський з посиланням на розвідку нещодавно казав, що Путін готує там якийсь новий наступ, можливо, з території Білорусі, але питання в який бік? Чи то в бік України, Чернігова, Києва, чи то на країни НАТО. Я пам'ятаю, коли він казав про вторгнення до країн НАТО і, можливо, там якісь загрози для країн Балтії, то в Естонії не дуже це оцінили, сказали, що це нагнітання. Які оцінки, чи були якісь оцінки зараз? І як загалом кажуть про, не знаю, наші стосунки зараз, стосунки з президентом, чи немає холодка? Давайте по черзі. Минулий раз, коли Зеленський зробив заяву про можливість, він сказав не про можливість вторгнення в Естонію, він сказав інакше, бо естонці якраз добре розуміють, що Путін мріє напасти. І це вони добре розуміють, і раніше розуміли. Просто в нього нема можливості. Але що сказав Путін? Що сказав Зеленський? Що Путін зараз займається мобілізацією навмисно для того, щоб зараз вторгнутися в Естонію.
Проблема в тому, що його слова не відповідають дійсності. Зеленський збрехав. Про це, до речі, сказав голова комітету парламенту Естонії, пан Мікельсон, і більше того, пан Цахна підтримав. А пан Мікельсон ще сказав, що якщо у вас є докази, то як партнери ви повинні їх дати і довести, а не наповнювати інформаційний простір гучними заявами і хайпожерством. І оце важливо, бо жодна розвідка Європи, жодна, ані британська, ані естонська, до речі, в Естонії дуже потужна розвідка, вона називається КАПО, і з нею рахуються майже всі європейські розвідки, бо це справді профі височенного рівня. І, до речі, в трійку скажімо так, небезпечніших для Росії її ставить Кремль. Це так, для розуміння просто, у маленької Естонії. Так от, вони кажуть, що ніяких загроз в даний момент немає. Чи є плани у Путіна? Так, є. Чи є бажання? 100%. Можливості немає, і сьогодні нема жодного підтвердження словам Зеленського. Більше того, я відверто скажу, я поговорив зі своїми друзями, як в ГУРМО, так і в службі зовнішньої розвідки. Я кажу, а навіщо ви дали таку інформацію Зеленському? Йому не давали такої інформації. Звідки він її взяв, ніхто не знає. Так само її не надавала Служба безпеки України. Такої інформації у цих структур не було. Я не знаю, з якими голосами в своїй голові спілкується наш президент. Можливо, з тими самими, які йому розповідають, що Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення в центрі Києва, хоча єдині чеченці, які були, це були в Києві на боці України. І жодна кадирівська група, йому треба все ж таки дефініціями розібратися, що такі, хто такі кадирівці, хто такі чеченці. Бо чеченці захищають Україну, а кадирівці нападають на Україну. Так от жодної кадирівської групи не було в Києві. І про це казали мені навіть в ефірі моїх відео люди, які відповідали за кожний квадрат захисту в Києві. Про це підтверджував і генерал Наєв, і полковник Ігнатів, і всі інші. Не було. А в голові Зеленського вони були. Більше того, там в голові Зеленського 3000 ракет було. Тому, ще раз кажу, я не знаю, звідки він взяв цю інформацію. Зараз, після заяви про Білорусь, я знову поставив це запитання. Знаєте, яка відповідь? Така ж сама, як і попередня. Тож мені цікаво, хто надає цю інформацію, чому він не комунікує з тими, хто збирає інформацію і має її. Більше того, я розумію, що завтра Зеленський дасть команду і очільник ГУРМО вийде і скаже, що все так, як каже президент. У нас взагалі це люблять. Але ж це не відповідає дійсності. І це точно не надає нам допомоги у, скажімо так, співпраці з нашими партнерами. До речі, пам'ятаєте, на днях же так само Зеленський заявляв, що от повинні бути удари по Кончезаспі, по Офісу президента, по Бунді. Де удари? А скільки там, до речі, разів на нього були замахи? Стільки ж, скільки чеченців вбив Татаров? Бо дуже схожа історія. Взагалі, коли треба відволікти увагу від скандалу, особливо корупційного, в якому замішаний сам президент, то він починає наповнювати інформаційний простір такою маячнею, що, знаєте, мені навіть соромно. А тепер про відносини. На цю конференцію чекали дійсно Зеленського. Поясню чому. Після того, як він це заявив, і були дуже різкі заяви з боку Естонії, а естонці для нас дуже важливі. Я поясню, вони нас адвокатують. Ті, хто кажуть, маленька Естонія. Нагадаю, для тих, хто не знає, що колишня прем'єрка Естонії зараз головний дипломат Євросоюзу. Хто не пам'ятає, колишній прем'єр-міністр Естонії Андрус Ансіп – один із віце-президентів Естонії. Нагадаю, що Центр кіберзахисту НАТО знаходиться в Естонії. Естонія маленька, але доволі впливова країна. І вони займаються нашою адвокацією. І вони послідовно проукраїнські. Я кожен раз, коли приїжджаю до Естонії, я переконуюсь, що це не лише політична воля керівництва, а й населення Естонії. В спілкуванні, в комунікаціях, в позиції громадян Естонії. Так от, естонці нас підтримують. І зараз оця, я би сказав, заява нашого президента, вона піднашкодила нам. Після цього по дипломатичних каналах було передано, що якщо Володимир Олександрович не зупиниться і не закінчить свої історичні заяви, то тоді Естонія відповість так, як вона може, на міжнародному дипломатичному рівні.
І це точно Україні не потрібно. Щоб погасити цю пожежу, Зеленський сказав, давайте я приїду, я розповім про те, як суперово ви готуєтесь, як у вас все класно. Як все... Бачите, концепція змінилася. Він говорить те, що треба, щоб почули, а не те, що є. Так от, хоча і Соня дійсно готується. Так от, після цього було розмова, що він повинен їхати, але була одна умова. Він хотів, щоб йому не ставили запитання, щоб це було дуже комфортно. Це була тепла ванна. Йому в цьому відмовили. Після цього він скасував цей візит. Ну, скажімо так, не так. Він скасував підготовку до потенційно можливого візиту. Але на цей захід повинен був приїжджати пан Сибіга, міністр закордонних справ. Але трапилась династія і Вероніка Феншуй офіс. І Сибіга не поїхав. Не поїхав, хоча був анонсований. І всі знали. І замість нього прислали пані Мар'яну Бецу, яку кинули фактично на амбразуру відбиватися, заступницю міністра. До речі, це дуже було некрасиво, коли Україну, якби, знаєте, вимушено кинули захищатися тільки заступницю міністра. А що ж міністр не поїхав? Чи мовчати в Україні про те, що відбувалося, йому не соромно, а відповідати на запитання наших партнерів, а вони були. До речі, навіть, ну скажімо так, навіть на панелі, на якій присутствував Ходжес, Меріло і Залужний, підіймалося це питання. Це для розуміння. Це проблема, це величезна проблема. Вона нікуди не дінеться. Вона не розсосеться, як мріє Офіс президента. Але була тільки вона. Ще від України був, була пані Севгіль Мусаєва. Ну, на жаль, пару людей ще було і все. На офіційному рівні. Ще був пан посол, доволі, який переживає за Україну, і це можна, ну, він дійсно, я, до речі, від всіх естонців чув, що вони задоволені, дуже фаховий і дуже дипломатична людина, яка послідовно відстоює інтереси України. Але вони кажуть, мені естонці кажуть, ну йому же важко, бо потрібно, щоб була і офіційна позиція, а ваша ж мовчать. Тому така історія. Повертаючись до всього цього, чи є прохолодні відносини? Естонці чітко розуміють, що є Зеленський, а є Україна. Україні будуть допомагати і далі. З Зеленським відносини зараз в Європі майже у всіх погані. Майже у всіх. Прикро це чути. Друзі, понад 26 хвилин ми в ефірі і переходимо тут, власне, вже до внутрішньої кухні, тому дякую, що ви ще слухаєте і дивитеся нас на цьому моменті. Ми зараз поговоримо про цей інформаційний наш простір, який підірвали новини довкола Єрмака. Ось він вийшов із СІЗО під заставу у 140 мільйонів гривень, причому от... Як журналісти розкопали, що там було близько 200 платежів і навіть по копійці. Копійку ви кидали чи ні? Дивіться, тут для того, щоб навіть копійку кинути за Єрмака, треба мати хоч толіку віри в те, що він не має відношення до будиночків в династії. А так сталося, що я читав ці роздруківки трохи раніше і спілкувався з деякими представниками антикорупційних органів, тому в мене нема жодних сумнівів про всю цю історію. Як це доводитись буде, це окрема історія. Але я також знаю, що робив Єрмак і яку його роль у всьому цьому. Ну, а загалом, як ви оцінюєте оцей колективний порятунок? Але я точно знаю, що кинути за нього гроші відмовились велика кількість не просто людей, а юридичних осіб, які попередньо готові були дати гроші. А знаєте чому? Бо коли всі побачили, як Рібров внес гроші, а його просто розмазали з лайном, то інші подумали, що ні, це настільки токсично і репутаційно загрозливо, що вони не захотіли. Я знаю і забудовників, і будівельників доріг, і адвокатські компанії з ім'ям, і навіть зброярську компанію, які готові були внести гроші. Але після цього відмовилися, тому що репутація з'ясувалася для них трохи важливіша. До речі, це дуже образило Андрія Борисовича і Володимира Олександровича, і вони кажуть, що вони будуть розбиратися зі всіма, хто відмовився їм допомагати. Але дурень думкою багатій.
Ми також бачили так, що там і футболісти, адвокати скидалися, все. Як зустрічали Єрмака, його зустрічали екс-охоронці Зеленського. Це така, до речі, цікава деталь, що їх там пов'язує, це якісь, не знаю... А чому ви здивовані? Вибачте, будь ласка, ви не знаєте, що вони близькі, ви не знаєте, що вони спілкуються постійно, ви не знаєте, що Єрмак живе біля Зеленського, ви не знаєте, що вони проводять... Почитайте книгу «Шоумен» Шустера. Там дуже чітко прописано. Зеленський з Єрмаком проводять багато часу разом і поза роботою. Вони сидять на дивані, дивляться старі фільми, п'ють червоне віно, говорять, грають настільний теніс. Це нормально. Вони поза політикою дуже спілкуються. І мої джерела, так звані злі язики з Банковою, кажуть, що у Зеленського була істерика. Він у від'їзді, а все просто падає, і він не міг нічого зробити з цим. Він був в ярості, і то що його друзяка, найближчий зараз друзяка, залишився в СІЗО. Більше того, спілкування зі злими язиками Банкової та деякими добрими людьми дало підстави казати, що незабаром ми побачимо кадрову чистку, яка буде наслідком находження Єрмака у СІЗО і не тільки. І кандидати на вихід на цьому тижні, я ж кажу ще раз, вже є. Перший – це голова Фінмону Пронін. Але бажано, щоб він спочатку все ж таки повернувся до України, бо він знову в закордонному відрядженні. Неймовірна людина, яка постійно десь. Я не знаю, де він, до речі, зараз, але після Танзанії, Мексики і Швейцарії він може бути де завгодно. Єдине, що сподіваюся, на цій планеті. І пам'ятаючи, що в нього, до речі, ще справа в НАБУ за розкрадання на будівництві фортифікацій, то може не повернутися з відрядження, якщо знімуть зараз. Треба, щоб все ж таки спочатку повернувся. До речі, Каральчука, його заступника Проніна, теж будуть знімати за той лист, який він підписав. Далі знімуть голову Сенсбанку Олексія Ступака, і він може вже готуватися до звільнення з посади, а також до початку надання показів, бо там теж є до чого, бо не лише на підставі плівок Міндіча, по ньому було НСРД, його ввели різні правоохоронні органи України, і у Васі Веселого, який смотрячий від Офісу президента за Сенсбанком, теж починаються не дуже веселі часи. Ну, схоже, що в Сенсбанку буде новий смотрячий від Офісу президента, бо Веселий не впорався з поставленим завданням. І найцікавіше – це Андрій Пишний, який поїхав у відрядження, щоб не бути в понеділок присутнім на ТСК. Знову, він постійно у відрядженні. Якщо минулий раз він поїхав у відрядження якось дивно, так кажуть, що він був в Нацбанку і проводив наради, то в цей раз, щоб нікого не було ніяких запитань, він дійсно, мені підтвердили, шкурнув. Але це відрядження і навіть публічні зняття тих браслетиків, які йому дарував Єрмак, схоже, не допоможуть йому утриматись в кріслі голови НБУ. І далі, до речі, в його житті теж буде багато цікавого, але йому це теж не сподобається. До речі, я би хотів, щоб журналісти написали запит, бо вони можуть бути здивовані чемпіоном по мандрівкам, політичним мандрівкам, і відрядженням буде не Пронін. Просто поцікавитись, скільки відряджень в цьому році і куди було вже у Пишному. Багато хто здивується. От це якби наслідки виходу Єрмака з СІЗО. Але є ж і інші наслідки. Давайте відверто, пані Інна. Це наслідки на міжнародному рівні і на внутрішній арені. На міжнародному рівні наші партнери дійсно стурбовані, це м'яко кажучи, це дуже м'яко кажучи, тим, що у нас різні непрофільні експерти, бачите, як я підібрав як гарне визначення, непрофільний експерт. Тому що коли мене запитували, я в відео навіть викладав, коли запитували, who is fucking Veronica Феншуй Офіс? От так запитують. І, до речі, у пані Севгіль Мусаєвої так само запитували. І всі, хто був в наші, всіх запитували це. Про династію казали, те, що у вас крали, крадуть, ми все зрозуміємо. Чий це дом і хто той Вова, ми теж розуміємо. Але приймати рішення на підставі порад гадалки? Ви що там, поплавалися? А як з вами можна планувати щось? А зняття ви як проводили? До речі, 2 рази я чув, а скажіть, будь ласка, Залужного, і це обидва рази військові, 1 раз НАТО, 1 раз Естонія була. Коли сказали, а Залужного теж знімали на підставі порад гадалки. А хто стоїть за цією гадалкою?
І це питання, які ставлять наші партнери. Це дуже шкодить країні. А всередині, мені здається, що Володимир Олександрович Зеленський даремно сподівається, що за найближчі 2 тижні питання зникне. Найближчим часом з'являться нові плівки, а там будуть вже і представники Кабміну, міністри, віце-прем'єри, багато хто ще. Я б на його місці заздалегідь вже заснімав би їх. Щоб мінімізувати негатив. Але ж ми знаємо, що зі всіх поганих варіантів наш уряд і наша влада обере найгірший. Тому нікого не знімуть. Це як Умєров, якого залишають зараз і не чіпають. По багатьох теж причинах. До речі, це теж питання, яке не можуть зрозуміти наші партнери. Тому що, наприклад, міністр освіти Естонії втратила свою посаду, і по ній кримінальна справа через те, що вона декілька разів дітей відвозила на службовій своїй автівці до школи. Ще раз кажу, до школи, це не перебільшення. А міністр юстиції втратив свою посаду і теж проходить по корупційній справі Естонії за те, що орендував квартиру за державний кошт у свого пасенка. До речі, хочу нагадати, що віце-спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук орендував за державний кошт квартиру у своєї тещі. І за це не було справи, за це було підняття до нового рівня. Він з віце-спікера став спікером. Може, тому і живемо не як в Естонії. Це теж багато про що говорить. Я просто відреагую на те запитання ваше, що мене здивувало. Мене здивувало, що Володимир Зеленський всіляко ж намагається мовчати, не коментувати всю цю справу і тут так попалитися, умовно кажучи, публічно. Як ви загалом зараз думаєте, справа Єрмака самого затаскають по судах, чи він втече, хоча він обіцяє не тікати? Так навіщо йому втікати? Зараз буде процес. Дивіться, це ж процес навіть не місяців, це може бути роки. Більше того, там будуть нові відкриття нових фактів. Багато чого ще буде. Тут питання в іншому. Питання в тому, що ця влада вперше отримала, я б сказав, початок покарання, коли побачила, що вона залишилась один на один з системою, яку самі собі і вибудували. І сьогодні ми бачимо найстрашнішу ситуацію. Під час війни, коли країна стікає кров'ю, наша влада будує собі будиночки на корупційні гроші. НАБУ повідомила, більше 70% грошей було кешем, заведено Міндічем на ці будинки. Мовчить, не визнає їх. Фактично ж ці ж гроші могли піти на реби, рери, дрони, автівки, забезпечення обороноздатності країни. Це могли бути турнікети, які рятують життя українських воїнів. А так кожна цегла в цих будинках пропитана кров'ю наших захисників. Бо те, що відбулося, це гірше, ніж мародерство. Це зрада. І от тут треба було комунікувати, виходити і пояснювати. Але якщо б було що сказати, то наша влада б сказала. А так, дивіться, давайте відверто. Якщо б це було не будинки Зеленського, Єрмака, Міндіча, Чернишова, вийшов би Зеленський і сказав, це все брехня, мене намагаються спаплюжити, тому я кажу, це не моє. Але він знає, що є інші плівки, і він знає, що на цих плівках, і тому мовчить. Більше того, якщо б він був впевнений, що Єрмак білий, пухнастий, чистий і невинний, він би сам перший вніс би гроші. Якщо б не мільйон, то хоч би 80 тисяч, як пропагандон Банкової Петров. Але він і цього не зробив. То скажіть, будь ласка, в цьому випадку хіба мовчання – це не визнання? Хто той Вова, для якого будують будинок у династії поряд з Андрієм Міндічем і Чернишовим, і що тут не все чисто? І коли Литвин в загальному прес-чаті Офісу Президента на запитання, чи може підтвердити або спростувати президент приналежність цього дому йому, відповідає, не коментуємо, я вважаю, що це майже визнання провини. Ви розказали про деякі заміни, які готуються кадрові. Скажіть, що ви чули про можливу заміну Кирила Буданова? Чи це просто чутки? Там конфлікт, там дуже серйозний конфлікт. І це справжній конфлікт, це не імітація. Я спочатку відверто думав, що це імітація конфлікту для створення йому політичної аури і потім просування в
скажімо так, потенційно кандидата, так звана контрольована опозиція. Ні, там дійсно конфлікт. Саме тому заяви Буданова настільки полярні від заяв Зеленського. Більше того, він відбудовує свою позицію, і Зеленський хоче відійти від американців. Буданов навпаки тяготіє до американців. Але тут є один момент: ну куди і як з ним прощатися? Мені здається, що Буданов робить все для того, щоб його просто звільнили з посади, і далі він з опозиційної позиції буде будувати своє політичне майбутнє. Зеленський це розуміє і не хоче цього робити. Тому чутки, що його хотіли на посаду очільника Київської військово-цивільної адміністрації, він відмовився. До речі, кажуть, що будуть все ж таки міняти Тимура Ткаченка, заміняти його будуть на Федорова з Запоріжжя. Я запитав, до речі, це тому, що тому легше буде їздити в НАБУ і давати покази? Мені нічого не відповіли. Але ж таке є. А далі йому пропонували службу зовнішньої розвідки. Ну, там є багато варіантів, але мені здається, що може відбутися ротація найближчим часом. Подивимося, як це буде. Якщо б у Зеленського була можливість позбутися Буданова і не отримати негатива на цьому, він би це зробив вже зараз. Поки що вони не знають, як мінімізувати негатив. На фоні династії їм точно зараз додаткового негативу не дуже хочеться. Бориславе, дякую за те, що за час, за те, що ми проговорили. Друзі, що думаєте ви? Які у вас думки? Пишіть у коментарях і побачимося завтра.